Україні пройшов перший тур виборів президента. За попередніми даними, після оброблення понад 65% протоколів у другий тур виходить Володимир Зеленський. За нього проголосували більш ніж 30% виборців та чинний президент Петро Порошенко. Його підтримали понад 16,5% громадян України. На третьому місці з 13% голосів йде Юлія Тимошенко. На виборчій дільниці прийшло майже 65% населення. Нагадаємо, що якщо після опрацювання всіх бюлетенів жоден із кандидатів не набере більш ніж 50% голосів, то в Україні пройде другий тур виборів. Його буде призначено на 21 квітня. Першого квітня в Україні почався призов на строкову військову службу чоловіків до 27 років, придатних за станом здоров'я, у кого немає права на звільнення або відстрочення. Згідно з наказом, весняний призов триватиме до червня цього року. На строкову службу доправлятимуть осіб, яким на момент початку призову виповнилось 20 років. Нагадаємо, що ті, кого зарахують до лав Збройних сил України та інших військових підрозділів, не братимуть участі в операції Об'єднаних сил на Донбасі. Між ЄС та Малайзією може початися торгова війна через пальмову олію. Про це повідомив малайзійський прем'єр-міністр Махатхір Махамад. Раніше Європейська комісія вирішила повністю припинити використання пальмової олії у виробництві біопалива до 2030 року. Причина – надмірне вирубування лісів у Південно-Східній Азії під пальмові плантації. Голова уряду Малайзії назвав це вкрай несправедливим. Його країна – другий після Індонезії світовий виробник пальмової олії. Малайзія заробляє на продажу цього продукту мільярди доларів, а також забезпечує тисячі робочих місць. Торговые войны – это не то, что мы хотим продвигать. Однако, с другой стороны, крайне несправедливо, когда богатые люди пытаются сделать бедных еще беднее. 600 тысяч фермеров работают в индустрии, и они живут за счет этого. Вы пытаетесь лишить людей их заработка. Это неправильно. На думку Махатхіра Махамада, ЄС намагається просунути власну продукцію, зокрема, рапсову олію. Мы можем отказаться от покупки их продукции. Однако иногда нам нужна их продукция, нужны их технологии. И, конечно, нам нужны их инвестиции. Мы не хотим занимать подобную позицию. Но если они не захотят войти в наше положение, нам придется продумать, какие ответные меры предпринять. Пальмова олія використовується у виробництві дуже широкого асортименту продукції – від шоколадної пасти до губної помади. Однак останніми роками природоохоронці висловлювали стурбованість у зв'язку з тим, що під пальмові плантації вирубують незаймані тропічні ліси. В Індонезії, наприклад, через це під загрозою опинилися орангутанги.